двоє кропивничан захворіли на коронавірус COVID-19. Їхній стан середнього ступеню тяжкості і вони знаходяться у лікарні. У чотирьох жителів Кіровоградщини є підозра на інфекцію. Наразі фахівці обласного лабораторного центру досліджують матеріали за допомогою ПЛР-діагностики. У нас підтверджено лабораторно 6 випадків коронавірусної інфекції. Із них 5 мешканців у місті Кропивницькому і одна особа із Долинського району. Сьогодні проводиться лабораторне дослідження ще 4 підозрілих випадків інфекційних підозр на COVID-19. І це всі люди, які контактували із вже лабораторно підтвердженим випадком. Примусову двотижневу обсервацію повинні пройти всі, хто повернувся із-за кордону. Таке рішення ухвалив Кабмін 29 березня. На Кіровоградщині для обов'язкової обсервації визначені 2 об'єкти – це готель «Турист» у Кропивницькому та Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня. Про це повідомив голова облдержадміністрації Андрій Балонь. Втім, у яких умовах проживатимуть там люди і скільки осіб можна розмістити, посадовець не уточнив. Це не означає, що до тих громадян українців, які повернули за кордону, є якесь особливе ставлення. Ні, це навпаки додаткові заходи, які дадуть можливість в першу чергу швидко визначити їм за допомогою ПЛР-тестування, супроточного тестування, чи є вони тими особами, які захворіли, чи можливо носіями цієї вірусної інфекції. У ДТП із поліцейським на підпитку загинула 19-річна дівчина на Кіровоградщині. Вона була на пасажирському сидінні поруч із 24-річним водієм. Правоохоронець врізався у дерево на виїзді з Компаніївки у напрямку траси Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв. Пасажирка загинула на місці, водія госпіталізували у лікарню. Йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Слідчими територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві, поліцейського, ще вчора було затримано. Йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 256 Кримінального кодексу. Наразі буде вирішувати питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. 3 людей довелося вирізати рятувальникам із понівечених у ДТП автівок. Аварія сталася поблизу Пантаївки Олександрійського району вранці. Там зіштовхнулися мікроавтобус і вантажівка. У результаті зіткнення 7 осіб було травмовано, загиблих немає. Бійці 2-го державного пожежно-рятувального загону міста Олександрія деблокували із понівечених автівок 3 постраждалих та допомогли транспортувати їх до автомобілів швидкої допомоги. На теперішній час інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Зібрали гроші усім селом жителі Злинки на кисневий концентратор для сільської амбулаторії. Ініціював збір сімейний лікар тамтешнього медзакладу. Вартість апарату – 20 тисяч гривень. Придбати його вирішили через пандемію коронавірусу. Паралельно з бюджету громади виділили 20 тисяч на багаторазові комплекти індивідуального захисту і медикаменти. Я з ініціативою виступив перед громадою на засіданні. Предложив купити такий апарат. Громада меня поддержала. Мы собрали деньги буквально там за неделю, не за 10. И вот в понедельник я уже как бы сделал заказ на него. Но на данный момент эти аппараты как бы они очень востребованы. Поэтому мы ждем ориентировочно его поставку в мае месяце. Кількість рейсів маршруток скоротили у Світловодську. На період карантину громадський транспорт курсуватиме з 6 до 10 та з 15 до 21 години. Пріоритетна проїзд надаватиметься медикам, рятувальникам, правоохоронцям, а також тим, хто має спецперепустки. Також міська рада скасувала пільгові перевезення. Зменшилися перевезення, практично в обідню перерву їх немає, трошечки там години робочі. 8-й кінця робочого дня для доставки медперсоналу на роботу, там правоохоронці ми там прописали. І пільгові перевезення ми взагалі ліквідували, тому що старички, бабушки, вибачте, в них нема потреби, але десь їздять на відвідини сам один до одного.
Від сьогодні до 3 квітня школярі Кропивницького відпочиватимуть від домашніх завдань, а вже із 6-го знову повернуться до активного навчання. Його проходитимуть дистанційно на сайті Центру методичної та соціально-психологічної служби міста. Аби знайти урок, необхідно вибрати свій клас і предмет. Нині вчителі кропивницьких шкіл наповнюють систему уроками по кожному підручнику. Ось, наприклад, у мене відкриті дистанційні уроки з математики. І тут, як на класній дошці, батьки, учні зможуть побачити, що ж роблять, що будуть робити на цьому уроці. Тобто тут є і перегляд відео по темі, тут є і практична робота, і самостійна робота, і відповіді, на які повинні дати діти, і домашні завдання по тому підручнику, про який сказано. Заборонено користуватися дитячими і спортивними майданчиками через посилені карантинні заходи. У Маловиськівській громаді на кожному такому вже почепили попереджувальні оголошення. Тамтешня влада нагадує, порушників каратимуть відповідно до законодавства. За нехтування карантином накладається штраф від 17 тисяч гривень. «Залишайся вдома, бережи себе» – трафаретні написи фарбою на тротуарах зробили комунальники у «Новоукраїнці». У такий спосіб найперше закликають молодь дотримуватися карантинних заходів. У міськраді, кажуть, застосовують усі можливі засоби комунікації, аби не допустити поширення коронавірусу. За даними синоптиків, у четвер, 2 квітня, переважатиме малохмарна погода без опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 8 до 13 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів морозу. По місту в день очікуйте від 10 до 12 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.